програма про головні спортивні події за останні 7 днів. Сьогодні в нашій програмі в основному говоримо про баскетбол. Власне, не випадково сьогодні у студію ми запросили голову обласного осередку Федерації баскетболу України Дениса Поворознюка. Привіт, Денис. Доброго дня. Володимир Гординського також радий бачити в нашій студії. Власне, чому ми сьогодні, одразу скажу, працюємо не в прямому ефірі, пішли на зустріч Денису, він пішов на зустріч нам, погодився прийти в студію, але сьогодні о 7 годині в Дениса гра. Тому, власне, виходимо в записі, дзвонити нам не треба, власне, ви і так нам не телефонуєте. Тим не менш, Денис, ну, перше питання до тебе, взагалі розкажи трішки про себе, як ти прийшов в баскетбол, тому що те коло, в якому ти, власне, перебуваєш, знають про тебе багато, а ось наші глядачі, можливо, знають все-таки менше про тебе. Ну, з дитинства займався спортом, як, напевно, що будь-які хлопчики ходили на баскетбол, на волейбол, на футбол, різними видами спорту займалися. Але починалось все з вільної боротьби, тому що в мене батько майстер спорту міжнародного класу з вільної боротьби, тобто він тренує маленьких діточок. З самого раннього віку я ходив до дитячо-юнацької спортивної школи, дуже багато часу проводив, і батько прививав любов до спорту з самого раннього дитинства мені. Але десь, напевно, що перед вибором мене не ставили, що я маю займатися саме вільною боротьбою і все. Тобто я міг сам вибрати, в якому напрямку мені рухатись. І, напевно, що у сьомому класі в мене був однокласник, який займався баскетболом, грав за це Артем Генвальд, який також зараз приймає участь у Кубку Дроздову, грає за команду «Фенікс», запропонував мені піти у секцію баскетболу. Це було дуже модно на той час. Він грав за збірну команду школи, вони їздили на різні змагання по області і по Україні. І саме це мене і зацікавило. І от з цього моменту і почався мій шлях у баскетболі. Денис, ну, грав в баскетбол, це чудово, граєш і досі, але все ж таки, от чому наважився все ж таки очолити обласну федерацію баскетболу? Це ж, ну, трошечки, мабуть, і часу займає, і все ж таки, ну, відповідальність. І відповідальність, і, мабуть, не дуже благодарна справа, я би так її назвав, тому що, мабуть, багато нарікань завжди до будь-якого керівника, будь-якої федерації. Для чого воно тобі? Я маю велике бажання, щоб баскетбол відродився взагалі у кожному куточку Хмельницької області, і щоб Хмельниччина з'явилась на баскетбольній мапі України. Я наразі є арбітром Федерації баскетболу України. Тобто на протязі 8 років я їжджу по різним містам, провідним баскетбольним містам, де федерації баскетболу місцеві працюють на гарному рівні, тобто в них розвивається дитячий баскетбол, в них є професійні команди. Які це міста? Ти говориш, вибач, переб'ю, арбітром працюєш на матчах вищої ліги, суперліги? Вища ліга, перша ліга, дитячі ліги. Тобто люди, в них йде розвиток. І от з самого початку я приїжджав, повертався з таких турів, приходив до керівників місцевих і запитував, чому в нас немає розвитку. Взагалі нічого не відбувається, на що я чув одну єдину відповідь, що немає коштів. Але я... Хороша відповідь на всі питання. Як завжди, в будь-якій сфері, так. Але я вважаю, що в кожній сфері повинна бути людина, яка буде відстоювати, якщо це в спорті, свій вид спорту, вибивати ці гроші, ходити, не знаю, там, в обласне управління молоді і спорту, в міське управління молоді і спорту. Потрібно достукатись, і я думаю, що фінанси можна знайти. Власне, які завдання зараз стоять перед обласним осередком баскетболу? Ну, не знаю, можливо, київський, центральний офіс якісь завдання ставить? Чи все-таки тут же на місці ви самі вирішуєте, що ви маєте зробити там за певний проміжок часу? Ви розумієте, ставити завдання – це якби Федерація баскетболу України нам дала певну суму коштів. Ну, бюджет. І, да, бюджет, і сказали, от таке у вас завдання. Такого наразі немає, тобто і таких конкретних цілей вони не ставлять. Але основною моєю метою є розвиток дитячо-юнацького спорту, перш за все, тому що це є основа розвитку спорту. Також я хотів би створити в нашому місці клуб, баскетбольний клуб, який буде, в якому буде вибудована піраміда, тобто це буде дитячі команди різного віку.
та, ну, само собою розуміється, команда Суперліги, на яку будуть приходити люди дивитися і отримувати задоволення від цієї гарної гри. Чи багато зараз змагань проходить під егідою саме обласної федерації баскетболу? Ну, можна сказати, що практично всі баскетбольні змагання в Хмельницькому та області проходять під егідою Федерації баскетболу Хмельницької області. Ну, якось так. Ну, один із таких турнірів це все-таки Кубок Дроздова. Кубок Дроздова, ну, він проходить за рахунок учасників, тобто команди з фінансової точки зору. З фінансової точки зору, ну, ми не можемо сказати, що він проходить під нашою егідою, тому що люди платять за це кошти, вони платять за зали, платять за суддівство. І якби, якщо Хмельницька обласна федерація скаже, що ми це проводимо, то це буде нечесно по відношенню до всіх учасників цього турніру. Ну, і, власне, Кубок Дроздова з'явився ще, мабуть, ну, точно раніше, до того часу, коли ти очолив цю обласну федерацію. Він вже був. Звичайно, є певна допомога невелика від міського управління молоді та спорту. Вони так допомагають там частково. Ну, як завжди, хотілося б більшого, але дякуємо і за те. Ну що, Кубок Дроздова – турнір, який, ось, якщо не помиляюсь, уже 3 сезони ми намагаємось хоча б в такому короткому викладі, але показувати на наших телеканалах. Власне, минулого тижня ми також були на поєдинку. Матч лідерів, можна сказати, тому що дві команди – «Новатор» та команда Хмельницького національного університету – у цьому сезоні ще не програвали. Ну і, власне, зустрілись вони на паркеті якраз «Новатора». Давайте разом з Денисом подивимося, як грали у нас «Новатор» та «ХНУ». Отож, «Новатор» в традиційній своїй синій формі, Хмельницький національний університет також у традиційній зеленій. Ну, одразу варто сказати про те, що вибуховий старт був від господарів. Так? Вони просто зім'яли свого суперника в першій чверті, у них залітало все із будь-якої відстані, а команда Хмельницького національного університету фактично до кінця першої чверті не могла закинути жодного разу. Ну, це два лідери чемпіонату, тобто у жодної з команд не було поразок до цієї гри. Ну, перше очко ми бачимо за хвилину 0-5 заробляє команда Хмельницького національного університету. Так. Вони йшли без поразок у чемпіонаті і, я думаю, що вболівальники очікували як більш яскравої боротьби. Але «Новатор» просто зім'яв, напевно, що так. Ну, але наприкінці другої чверті і на старті третьої ось ця рівна боротьба, вона вимальовувалася. Трішки підскоротили відставання у нас студенти. Але не настільки, щоб говорити про повернення в гру. Так, там, здається, було мінус 9. Різниця це най... «Новатор» вже випускав резервістів, більше грали люди, які менше проводять часу у всіх інших іграх. Ну і четверта чверть, там вже, в принципі, була така собі гра. Одні розуміли, що вже не нас доженуть. Ось доволі такий яскравий момент, коли всі зупинилися, але гра продовжилась. Щоправда, «Новатор» цим не скористався, але скористалися студенти, які провели свою швидку атаку. Не скористались вони також, так, це момент. Ну, мені здається, що на сьогоднішній день дуже велика різниця у класі, тобто «Новатор» перевага його над іншими командами доволі таки значна. Ну, це помітно вже другий сезон. Тому що, наприклад, якщо 2 роки згадувати, то такої переваги однієї з команд не було. Це сплав двох команд, і Лічівця, і «Новатора». Тобто ці дві команди на протязі багатьох сезонів були у трійці призерів. Тут вони об'єднались в єдиний колектив. Так що мені здається, що це закономірно, що вони в лідерах чемпіонату. Ну, все ж таки, «Новатор» вирізняється порівняно з іншими командами. От, на твою думку, все ж таки, якби «Новатор» грав би десь в чемпіонаті України, там, хоча б не кажемо про вищу, ну, суперлігу взагалі мовчу, да, а вища ліга чи, можливо, перша, наскільки ця команда могла би от демонструвати такі результати, як в Кубку Дроздова? Чи могла б вона там бути конкурентно спроможною з іншими? Ну, напевно, для вищої ліги то ні, а для першої ліги, якщо у цій команди, це доволі таки вікова команда, там є багато досвідчених гравців, але якщо омолодити... Ну, Олександра Закревського лише взяти на досвідченого гравця. Досвідчені гравці, але якщо трішечки омолодити цей склад і додати більш тренувального процесу, я думаю, що у першій лізі ця команда могла би себе непогано проявити. Ну, а що для цього потрібно? Щоб все ж таки гроші, мабуть, знову ж таки, да? Напевно, що гроші, напевно, людина, яка буде цим займатися, тобто займеться усіми організаційними питаннями.
Напевно, що так. І потрібно час, щоб у гравців був, в нас як, любительський турнір. Тобто люди після роботи прийшли, отримали задоволення від баскетболу, поспілкувались між собою. А якщо це більш вже професійно, тобто більше часу треба тренування приділяти. Тренування приводити, виїзди, домашні тури. Ну і не будемо забувати, що в «Новатора» є команда з волейболу, яка грає у вищій лізі чемпіонату України. Так, тобто, можливо, якраз керівництво не може потягнути дві команди, які би грали на доволі високому рівні. Можливо, і так. Є ще одна команда, про яку ми б хотіли поговорити сьогодні. Це команда «Феміда», це срібний призер минулого чемпіонату. Ти, власне, є її гравцем, одним з лідерів цієї команди. Розкажи трішки про неї, тому що, наскільки я розумію, вона все-таки базується на створена на базі політехнічного коледжу. Так, має якісь відношення. Скажімо так, по-іншому, чи є там випускники чи вихованці цього коледжу у складі «Феміди»? Декілька випускників грає за нашу команду. Граємо ми на базі саме Хмельницького політехнічного коледжу. Чому ми називаємося взагалі «Феміда»? Тому що ми представляємо Хмельницький університет управління та права. А тренуємось та граємо у політехнічному коледжі і залучаємо гравців, які там навчаються. Ну так, а чому «Феміда»? Я трішки не зрозумів. Тому що Хмельницький університет управління та права. Юристи там на юристів навчають, так. Тому «Феміда», зрозуміло. А є ще така студентська ліга, так? В ньому грають наші хмельницькі хмельничани. Ну, взагалі, зараз відбувався один з попередніх етапів, так, за участю хмельницької команди. Ми знаємо, що в фінал вийшла команда прикордонної академії. Так. Так, ми зараз подивимося, я попрошу наших режисерів показати відео, а Денис поки розкаже про цю студентську лігу і взагалі про цей відбірний етап. Ну, студентська ліга, вона започаткована в цьому році тільки, як такий масовий турнір, тому що в нас взагалі не було переходу від дитячого спорту до професійного спорту. Якось оцей от період нас випадав. Люди як закінчували дитячо-юнацьку спортивну школу. І далі, якщо ти був вже високого рівня гравець чи дуже талановитий, тебе забирали в професійну команду. Всі останні якось губилися і просто в них не було можливості десь себе проявити. З приходом нового президента Федерації баскетболу України, це його ініціатива створити студентську баскетбольну лігу України. В кожному з регіонів створені такі групи, підгрупи, які грають між собою і потім виходять до півфіналу Всеукраїнської студентської баскетбольної ліги. Цього року в нас проведена така студентська ліга, етап студентської ліги перший. В ній приймало участь 4 команди. Це команди Національної академії Державної прикордонної служби, Хмельницький університет управління та права, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія та Хмельницький політехнічний коледж. Найсильнішими стала команда Національної академії Державної прикордонної служби, які і поїдуть на півфінал Всеукраїнської студентської ліги. Вже відомі суперники їх? Суперники ще не відомі, тому що в інших регіонах є трошки більше команд, які ще грають, ще не закінчили цей перший етап. І федерація, щоб заохотити команди для участі, Федерація баскетболу України зробила такий крок на зустріч для команд. Команда, яка виходить до півфіналу, їм оплачується проживання та харчування. Тобто команда повинна витратити кошти тільки на проїзд до місця проведення півфінальної частини. Студентська ліга, переможець українського етапу студентської ліги, має можливість зіграти десь на міжнародному, на європейському рівні? Чи якісь такі, якісь турніри, я не знаю, змагання? Думаю, що можуть, тому що універсіада в нас проходить, якщо я не помиляюсь, кожні 2 роки. Кожні 2 роки. Мені здається, кожні 2 роки. І, напевно, що найсильніша команда... Найсильніша команда чи все-таки сплав у нас? У нас зазвичай ж їде збірна України. Збірна. Напевно, що збірна. Просто... Знову ж таки, це шанс для студентів, яких ніхто не бачив, засвітитися, так би мовити, так, і стати гравцем студентської збірної України. Просто і в цьому році планується грандіозний фінал, грандіозне шоу в Палаці спорту в Києві. Тобто з'їдуться чоловічі команди, фінал 8, і в такому форматі на протязі 3 днів вони визначать найсильнішу студентську команду України. Ну, сподіваємося, що переможець нашого хмельницького відбірного етапу покаже себе, проявить на такому рівні. Поїде на фінал і не тільки на півфінал, про який ми зараз говорили, так, а й на фінал.
Ну що, будемо дякувати Денису за те, що знайшов час, прийшов, так відповів на ті питання, можливо, які найбільше турбують тих людей, які цікавляться баскетболом в нашому місті. На наші запитання успіхів, працюйте. Дякую. Чекаємо результатів найближчим часом. Нашим глядачам одразу скажу, що цього тижня, ви вже, напевно, знаєте, до нас приїжджав відомий український тренер, зараз він функціонер Федерації баскетболу України Дмитро Базилевський. Так от, Дмитро минулого тижня зустрівся з нами, дав нам ексклюзивне інтерв'ю, взагалі про стан справ в українському баскетболі. Зараз ми подивимося, що він нам говорив. Насправді дуже цікаві речі. My lover's got humor. She's a giggle at a funeral. Те неуспехи, которые были вот в последнее время, одной из причин является именно вот, работа тренеров, их квалификация, их обучаемость и, как сказать, и специальное обучение, скажем так. Потому что большинство тренеров, которые у нас работают, тренеров, закончили университеты, закончили пединституты и так далее. Но вот где-то останавливается, где-то есть недоработка в том, чтобы дальше образовываться именно по баскетболу, по новым течениям баскетбола, по развитию баскетбола. И мне кажется, что это для меня сейчас это основная задача. По возвращению мы хотим сделать так, чтобы тренеры, которые прошли это обучение, которые что-то узнали, пусть даже на свой лад, на свой вкус, они же что-то почерпнули из этой посещения семинара, скажем так, из обучения. И мы хотим сделать так, чтобы они передавали здесь уже то, что они видят сейчас или видели вот в последнее время на семинарах в Европе и так далее. Человек живет баскетболом. И те же 7 его помощников, в число которых входил наш украинский тренер, была создана такая атмосфера, когда нужно было полностью отдаться работе именно со сборной, с этой командой для результата. Хорошо, что это получилось. Все равно долго это продолжаться не может. Когда-то мы придем к единому чемпионату, к единой организации, которая будет руководить и развивать баскетбол. Сейчас и показатели сборных, и участие клубов в европейских кубках, практически один клуб у нас участвует в европейских кубках, говорит о том, что мы не очень высоко развиты в баскетбольном плане. И поэтому со всех сторон нам нужно сначала объединиться, а потом пойти уже по пути развития и со всех, во всех направлениях. Не стоит делать какие-то семимильные шаги и сразу запрыгивать в суперлиги и так далее. На мой взгляд, лучше идти правильным путем, развивать детский баскетбол, постепенно улучшать студенческий баскетбол, который у вас тоже потихоньку развивается. В этом году, я знаю, были игры, был какой-то региональный чемпионат, идет сейчас. Молодые, активные люди, как ваш президент Федерации баскетбола Денис Поворознюк, это люди, которые действительно живут баскетболом, и на таких людях нужно собирать, привлекать людей, которые именно любят баскетбол, и таким путем мы можем как-то и Хмельниччина, и регион этот весь как-то идти вперед и прийти к вот тем командам, которые сейчас находятся в суперлиге. Ну, от такі поради від Дмитра Базилевського з приводу того. Власне, і Денис про це говорив, що потрібно спочатку, мабуть, розпочинати з наймолодшого для того, щоб мати команду в суперлізі, а вже потім отримати і дорослих гравців. Ну що, від баскетболу переходимо до футзалу. У нас поки що пауза в екстралізі, тому що збірна України якраз цього тижня буде грати відбірні матчі на чемпіонат світу. Але перші лізи матчі відбуваються, і, власне, друга команда спортлідера минулу п'ятницю зіграла поєдинок четвертого туру і здобула свою першу перемогу на власному паркеті. Суперник був команда «Юні Ламан», один, між іншим, з аутсайдерів першої ліги, якщо можна так рахувати на старті. Я би не називав би аутсайдером цю команду, чому хоч це і новичок першої ліги, але разом з тим до цього поєдинку «Юні Ламан» мала одну перемогу, на відміну від «Спортлідера 2», в якого була лише одна нічия, також здобута на власному паркеті. Ну, але поєдинок насправді був дуже цікавим. Давайте подивимося, як у нас розгорталися події у цьому матчі. Отож,
спорткомплексу МВС, за яким вже трішки ми навіть сумуємо, тому що давно не грали тут на найвищому рівні. Одразу скажемо, що в складі спортлідера зіграли одразу два гравці, навіть три, можна сказати, так? Подлюк, Лисенко і Власович, які є гравцями основної команди. Ну і, ймовірно, це допомогло хмельничанам здобути перемогу, але розпочиналось для них все зовсім сумно. Богдан Свірідов на 13-й хвилині відкрили гості рахунок. Богдан Свірідов, екс-гравець, до речі, Луганського ЛТК. Ось один з ударів Лисенка, який там вдається підправити трішки Ярмушу, і на 17-й хвилині хмельничани відігруються. Далі потім Власович. Красивий гол Валерія. Після розіграшу з Котового, там Хамдану, да, якщо не помиляюсь, віддавав ще один гравець з першої команди. Ну, який, щоправда, не так багато часу так, отримав. Так, разом що. З тим вже має досвід виступів в екстралізі. Ну, ми бачимо, що гості намагались відігратися, все-таки лише 1-2 вони програвали один м'яч. Хмельничан були свої нагоди. Ну і одна із таких закінчилась третім взуттям воріт, коли Валерій Власович просто у порожній заштовхав м'яча. 3-1, перемог. Те, що не забуває в екстралізі, маю на увазі, коли в порожній ворота з двох метрів не влучає, то хоч в першій лізі мали інший рівень. Так, два м'ячі забив, виграли, вітаємо, Романа Шевчука і команду з першою перемогою. Так, нарешті перша перемога, нехай на власному майданчику. Вже з аутсайдера, вже майже в лідери, ну, там, в середині турнірної таблиці. Ну, ми зараз подивимось, так, ми зараз подивимось. Давайте спершу нам результати взагалі цього четвертого туру. Отож, Хмельницькому «Спортлідер 2» «Юніламан» 3-1. Команда «Сумдиву», яка минулого року грала в екстралізі, поступається команді «Епіцентр К3» 2-3 рахунок у Сумах. «Делівері» громить київську команду «Манзана» 9-4. Не дуже... якою, між іншим, наступного туру грати «Спортлідеру 2». Так, і «Манзана» «Володар Кубка України» не дуже вдало стартувала у цьому сезоні. Ну, і рятувальник в «Ромах» переміг «Епіцентр К10» з Івано-Франківська 9-6. Трошечки дивився я цей матч, ну, дуже цікаво. Але ну, взагалі я не розумію, як в Ромнах Сумської області, як там можна грати, там дуже маленький зал і взагалі там не зрозуміло. Ну, як бачимо, ця перемога дозволила рятувальнику очолити турнірну таблицю, 9 очок у них, у Хіта також 9, третій «Епіцентр» К3, «Спортлідер» піднімається трішки, він уже 5-й, 4 бали має, «Юніламан» наш суперник навпаки з трьома очками опускається на 7-й місці, і аутсайдери у нас «Манзана», «Епіцентр» К10. Як бачимо, жодна із команд першої лізи не здобула 100% перемог. І жодна команда в нас взагалі, ну всі команди фактично здобували очки у цьому чемпіонаті, тобто на відміну, можливо, від старту екстраліги, у першій лізі все більш-менш рівно, так щільненько відбувається. Тому що команди більш-менш рівні, все ж таки, і чемпіонат доволі цікавий. Ну і Манзана, ось такий її старт, не впевнений. Я не знаю взагалі, що там, можливо, якісь відбулись кадрові зміни в команді, можливо, гравці якісь залишили її. Але давайте не будемо забувати, що Манзана минулого року взагалі грала ще за аматорів. Ну, я думаю, що наступний тур не треба дивитися на турнірну таблицю, що «Спортлідер» грає з Манзаною, яка нижче на передостанньому місці, бо «Спортлідер 2» до цього туру так само був там в самому низу. З одним очком. З одним очком, так. Так що це чемпіонат, який розпочинається, набирає обертів, ще навіть екватор першого кола немає в нас, так? Тобто ще все попереду. Але, знову ж таки, для «Спортлідера 2», я думаю, там ніяких особливих турнірних завдань не повинно бути. Можливо, керівництво щось і стать, але все ж таки головне – це готувати Роману Ковальчику чергових молодих гравців. І навіть от зараз ця пауза в екстралізі, яка пов'язана з грою збірної України, вона йде якраз на користь от тому самому Подлюку, Власовичу, Хамдамову, Лисенку. Вони мають змогу грати в хай в першій лізі, але так, скільки там трьох гравців, здається, можна заявити. Так, тому що хлопці молоді все одно, що їм хоч і грають в екстралізі, бо «Спортлідер плюс» середній вік команди в екстралізі наймолодший – це «Спортлідера плюс». Ось, ну і от мають поки що змогу. Якраз, я думаю, наступний тур так само ці гравці зіграють у Києві проти «Манзани». І хто його знає, можливо, допоможе «Спортлідеру» здобути очки. Другу перемогу, я би так сказав. Ну, навіть, я думаю, якщо буде не Чев, це буде теж позитивний результат. Так, ну і я сказав, що жодна з команд не має 100% результату. Я все-таки помилився, тому що якраз лідери, рятувальники «Хіт» мають по 9 очок, зіграли вони по 3 матчі. По 3 матчі просто зіграли. Тобто якраз ці дві команди у нас поки що лише перемагають в першій лізі. Від першої ліги до не менш цікавої преміум-ліги минулого тижня, як і обіцяли вам, будемо тепер щотижня говорити про цей чемпіонат. Поки що дивізіон 1 в нашому огляді. І центральний матч цього туру також зустрічалися у нас лідери дивізіону 1 преміум-ліги. Це команди «Університет Молокія» та «Спортлідер 3». «Спортлідер 3», між іншим, чемпіон преміум-ліги минулого сезону. Давайте подивимось на цю розсип голів, яка була
у центральному матчі туру. Хмельничани у зеленій, ну, власне, всіх хмельничани, всіх лідери у зеленій формі, і вони першими відкривають. Анатолій Шляховий відкрив рахунок, потім Максим Роговський подвоїв перевагу, 2-0 рахунок став. Юрій Малишевський 3-0. Так, у нас молодше покоління почало забувати. 4-0 Артем Лас. З пенальті. Так. Ну і здавалося, що дуже легкою буде перемога, але почали відігрувати з другому таймі. Сергій Чайковський з розвороту здорово пробив, розмочив рахунок, потім 4-2 уже. Артем Федорко, так. Це вже 4-3. Далі Віталій Сакович. І 4-4. Товченіков зрівнює рахунок 4-4. Пішли з п'ятим спортлідер 3 і, як бачимо, це принесло свій результат. Дмитро Юхимович вирвав перемогу для спортлідера 3. Доволі цікавий поєдинок вийшов. Так, ну 9 забитих голів, як так. Бачимо, всякі голи. Ну, це був можливо, центральний матч туру. Ну і в деяких моментах, можливо, є претензії до голкіперів, тому що ну, не всі м'ячі, скажімо, були такі, які неможливо було відбити. Давайте подивимося на всі результати цього п'ятого туру. Ще раз познайомимося з командами преміум-ліги дивізіону 1. Ну, центральний матч у нас університет Молокія, спортлідер 3-4-5. Динамо МВС перемогло Кардів 6-2. Ротор і Тетра грають нічию 0-0. Такий рідкісний результат для футзалу, навіть рівня преміум-ліги. Хмельницькі делікатеси розгромили Ковчег Волю 4-1. Ну і взагалі фантастичний результат в матчі Явеліна, спортлідер 2, 8-8. Це ж як же ж вони грали. Ще один результат. Арсенал програє команді Конфорт-Ван, епіцентр К3 2-6. І турнірна таблиця після 5 турів. Спортлідер 3 повертає собі перше місце. У нього 12 очок. На другому Феміда Старлайф 10. Університет Молокія 3 вже також 10 балів. Як бачимо, 4 і 5 команди також мають по 10 очок. Ну і далі все також дуже щільно. Ротор на останньому місці з 3 очками. От таке в нас відбувається у преміум-лізі. Ну і насамкінець ще про футзал, але про футзал дитячий. У нас розпочався анонсований Федерацією футзалу України. Десь тиждень тому вони говорили про те, що буде чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Власне, західна зона, в якій грає команда ЮСШ «Спортлідер Плюс», грають дві вікові групи – молодша та старша. Так от, у суботу відбулися перші поєдинки першого туру цього чемпіонату. Розпочнемо ми з молодшої групи, тому що підопічні Віталія Розпочинюка грали з командою «Прикарпаття». Це команда з Коломиї, і давайте подивимося, як вони грали. А Коломия у нас в Івано-Франківській області. Так. Це так, між іншим, можливо, хтось не знає. Я думаю, варто сказати. Так, ну, хмельничан ідентифікувати просто. Вгадали, в якій формі, як дорослі, так і діти в такій малиновій формі вони грають. Дійсно, швидкості не такі, як в дорослому, так, швидкості не такі, але комбінації голи, окремі, насправді. Так, і голи доволі. Ну, ось так гості відкривають рахунок після помилки. Ну, взагалі, хмельничани малі помилялися так, як вміють дорослі помилятися. Ось подивіться, 0-2. Це ще не все. Ну, щоправда, один гол все-таки вдалося відіграти ось у цьому моменті. Така затяжна довга атака. Не вдалося. Пізніше буде. Отут фактично, тут дуже красиво, так? Перекинув. Угу. Можливо, в дорослому віці гравець не так впевнено розбереться. Якось такому юному. 1-2 рахунок і тут забивається самі собі. Ну, також юність, молодість. Вже рахунок 1-3. Потрібно відігравати 2 голи. Один вдається відіграти. Ну і знову забуває Барабаш. Тут ось порушення правил, після якого забивають гості, але свисток пролунав набагато раніше, були там суперечки. А ось інший штрафний, який виконують гості з Хмельницького, вони реалізовують. Майже з центру поля, якщо не помиляюсь, так? Ну там, здається, був якийсь рикошет. Не вдалося повністю подивитися на цьому відео. Це 3-4 рахунок стає. Ну, фактично, одразу він стає 3-5. Ну, але все-таки останнє слово було за хмельничанами. Знову ж таки, Омарі пробиває пенальті, на добиванні грає Сахарук. Молодший. Молодший, так. Так. Ну і поразка 4-5, тобто з поразки розпочинає команда Віталія Розпочинюка, а команда Сухорука старшого розпочала із перемоги. Давайте подивимось дорослу групу. Спортлідер... Грали з, з іншою хмельницькою командою «Іскра». «Іскра», так. Давайте подивимось, як це відбувалося.
Тут, знову ж таки, нічого складного для того, щоб ідентифікувати, хто в якій формі. Полячан всіх форма одного кольору, малинова. Іскра відкривала рахунок. Іскра взагалі розпочала просто не те, що іскристо, а вибухово. 0-1 рахунок. Через хвилину 0-2. Точніше 2-0, тому що іскра... Так, вони були номінальними господарями. Так. Ще через 5 хвилин рахунок зараз стане 3-0. Ну і розпочинають у нас другий тайм гравці «Спортлідера» з п'ятим польовим. Ну і фактично одразу їм вдається реалізувати цю більшість. Ось такий гол після рикошету залітає. 1-3 – це вже, можливо, трішки краще для підопічних «Сухорука». Але фактично одразу вони знову ж таки привозять собі гол. Ну, здавалося, 4-1, скоріш за все, що все ж таки «Іскра» може виграти цей матч. Це буде друга поразка «Спортлідера», так, вже старшого. Але потім почали дивувати вже хмельничани. 2-4 рахунок. Хмельничани зі «Спортлідера». Так. Тому що і ті хмельничани. 3-4 рахунок. І це ще не все. Після це команда, яка поступала з рахунком 4-1. І яка після цього забила 5 голів. Зрівнявши рахунок, хлопці продовжили грати з п'ятим польовим. Ну і фактично всі голи вони забивають. Гра йшла, чому б і ні. І в такому віці тренер дозволяє так ризикувати своїм хлопцям. Шостий гол вже в рівних складах, тому що вже не було сенсу ризикувати. Розчаровані гравці «Іскри», звичайно. Вигравати 4-1, програти 6-4. Старшу команду «Спортлідера» ДЮСШ «Спортлідер Плюс» вітаємо з першою перемогою. І одразу скажемо, що наступний тур буде відбуватися 12 і 13 грудня. Молодша група цей тур пропускає, але старша буде грати також в рідних стінах, ось у цьому спорткомплексі, з командою «Фунікулор Центр» із Славути. Тобто у нас ось така зона західна, дуже багато хмельницьких команд. Ну, це, власне, пояснюється це тим, що якраз в такому віці багато, ну, немає там в районних центрах і в багатьох немає такого чіткого розмежування футзалу з футболом. Фактично, я так розумію, більшість цих хлопчиків з інших міст, вони просто з футболу переходять у зал і грають там, так би мовити, футзал, хоча, можливо, це тому що футзал зовсім... є можливість грати. Так, можливо, це не зовсім той футзал, про який ми собі знаємо, да? Тобто, як дивитися там ці комбінації і так далі, просто грають футбол у залі, а тому, відповідно, і така кількість команд. Але все одно це дуже добре, що дітям є чим зайнятися, діти до чогось прагнуть, і взимку зараз, щоб не на вулиці бігати по болоту, чи, я не знаю, по чому, по снігу, якщо він випаде. Ось, а в залі сухо, комфортно, тобто не холодно. І... Так, і ще й обласний осередок Федерації футзалу подарунками може нагородити, як це зазвичай відбувається після будь-яких турнірів. Звичайно, ну і для багатьох, навіть я думаю, що там для хлопчиків зі Славути це ж ну, зайвий привід приїхати до Хмельницького, це дуже позитивно. Це, я не знаю, це як там нам свого часу, коли маленькі були там десь в Київ поїхати, так, це здавалося на Олімпійський, вау. Так? Так, так само, я думаю, що хлопцям там зі Славути, то й саме ж. Приїхати до Хмельницького це теж вже цікаво, а ще й пограти в футбол з однолітками, а ще й виграти. Так, це добре, що в нас таке відбувається, особливо коли до цього залучають наймолодше покоління. Ну що, все на сьогодні зі спортцентром. Володимиру Гординському дякую. Одразу нашим глядачам проанонсую, що наступного тижня в цій студії ми чекаємо представника волейбольного клубу «Новатор», тому що про успіхи нашої команди, мабуть, треба все-таки більше поговорити. Ну а на сьогодні це все. Миру вам усім і перемог не лише у спорті.